Вітаємо, друзі! Це Здоров'я Лайф, і мені важливо нагадати, що у нас немає мети переконати вас в тому, що вам треба зробити ніс, чи збільшити груди, чи негайно зробити обрізання. Головна місія нашого каналу – це освітня. І наша задача – запросити крутих фахівців, практикуючих, розібратися в темі, і для того, щоб ви робили якісь висновки, що робити з вашим здоров'ям, не по якихось відрізках в TikTok, а опираючись на досвід людей, які щодня мають справу з практичною медициною. Тому далі ви слухаєте нас, аналізуєте і робите вибір стосовно свого життя і здоров'я. Сьогодні у світі близько 1 мільярда людей живе з ожирінням. Lancet опублікував дослідження, яке показало, що за останні 32 роки, це доволі невеликий відрізок часу, дітей з ожирінням збільшилось в 4 рази більше. Це серйозна проблема ожиріння. В нас вже є один епізод, де ми говоримо про боротьбу з зайвою вагою, про лікування зайвої ваги. Це про Оземпік, його можна подивитись ось тут. А сьогодні ми вирішили глибоко розібратись в темі пластики людського тіла. І в нас, як завжди, прекрасний експерт. Це кандидат медичних наук, пластичний хірург, співробітник кафедри пластичної та реконструктивної хірургії Богомольця Ірина Шмигіна. Ірина, ми дуже раді вітати вас сьогодні з нами. Дуже дякую за запрошення. Ще дуже багато незрозумілого про операцію абдоміну, живіт, про ліпосакцію. Бо, наприклад, я колись давно, в темні часи, уявляла собі, що це так. Є людина, їй не подобається її живіт. Вона така, я собі, значить, заберу його. Її його відрізали, зашили, і людина живе. А потім дізналася, що там якось їй треба схуднути. Потім, що її не можна набирати. Якихось купа нюансів з'явилося. Це те ж саме, коли пишуть дівчатка в Інстаграм, запити є, дуже багато запитів, друге підборіддя. І у всіх дівчаток одна аналогія, а ви робите ліпосакцію підборіддя? І я кажу, яка у вас проблема? Друге підборіддя. А друге підборіддя – це, по суті, пластика шиї більше. Так, можна обійтись молодої дівчинки ліпосакцію підборіддя, але в шиї дуже багато різних тканин і різних причин того, чому з'являється це друге підборіддя. І часом приходиться працювати частіше всього на зшиванні платизми, тобто це вже геть не міні-інвазивна ліпосакція того ж самого підборіддя, яке можна зробити під місцевою анестезією. Це таке хороше оперативне втручання під загальним наркозом. Те ж саме на рахунок абдомінопластики. Тобто дуже часто пишуть, ви робите ліпосакцію живота? Я дивлюся, там фартух висить, і з цим фартугом... А давайте тут зупинимося. От різниця ліпосакції і абдомінопластики – це такі дві різні, ключові, різні поняття? Це поняття операції по показах. Тобто, якщо пацієнтка, тут потрібно корелювати не тільки ліпосакція, абдомінопластика, а ми порівнюємо 3 стана жінки. Тому що буває, що приходить жінка 120 кг і каже, зробіть мені або ліпосакцію, або абдомінопластику, але в будь-якому випадку, яку б вона операцію не сказала, я їй відмовлю. Тому що на 120 кг, знову ж таки, рахуємо індекс маси тіла, дивимося її ріст, вагу. Спочатку потрібно піти до баріатричного хірурга. Тобто, це важливо. Давайте скажемо, можливо, не всі глядачі знають, хто такий баріатричний хірург. Баріатричний хірург – це хірург, який займається проблемою ожиріння. Тобто спочатку в цій пацієнтці потрібно комплексно схуднути, а потім уже пройти до пластичного хірурга, який відкоригує естетичні якісь моменти. А баріатричний хірург, він зменшує об'єм шлунку? В них є різні типи операцій. Хтось зменшує об'єм шлунку, деякі накладають анастомози. Там буває таке, що накладають спеціальні
колечка, буває, Мгм. що ставлять інтрагастральні балони в шлунок, щоб зменшити вміст шлунку. Я вже тут і не буду заглиблюватись, Мгм. тому що це не зовсім, скажімо Мгм. так, моя Трошечки ваше єпархія. вже. Так. Мгм. Але сам сенс того, що не можна братися за пацієнтку, в якої немає показу до тої чи іншої операції, навіть якщо ця операція є пластичною. Але цікаво, ми виходимо так на питання в тому, що якщо це ожиріння там такої не першої стадії, якщо це вже як фартух це називається, це живіт як фартух, то тоді операція по пластиці живота, абдомінопластиці, ліпосакції – це прям протипоказ. Це не можна сказати, що протипоказ, але пацієнтка швидше за все буде незадоволена від такої операції. Тобто я називаю цю операцію операція ради операції. Або в хірурга геть скрутно з грошима, тому що в такому випадку хірург повинен спрямувати пацієнта. Не всі пацієнти такі обізнані і знають, до кого звернутися з їхньою проблемою. Вони можуть мати надлишкову вагу тіла, але вважати, що в них їхня проблема – це живіт. І вони прийшли до пластичного хірурга. Насправді дорога до баріатричного. Якщо наша пацієнтка, другий тип пацієнта моделюємо, особливо після кесаревих розтинів, коли є сходинка, якщо в неї висить фартух, тобто вона вже схудла і в неї є більш проблема з шкірою, яка обвисає навколо живота, Так. тоді ми говоримо про істинну абдомінопластику. Тобто ми тут справляємося уже. Такі пацієнти, як правило, уже народжували діток. В них дуже часто буває діастаз прямих м'язів живота. Це розходження прямих м'язів живота, які також потрібно зашити, тому що це великий ризик виникнення грижі білої лінії живота. В таких пацієнтів дуже часто буває розширене пупкове кільце або уже пупкова грижа, тому що, знову ж таки, під час народження діток в нас внутрішньочеревний тиск збільшується, і ці всі проблеми компенсуються передньою черевною стінкою. І тут ми працюємо комплексно, ми працюємо на діастазі, ми робимо пластику пупкової грижі, ушиваємо, ми переносимо пупок і забираємо той лоскут, фартух, який висить. Це абдомінопластика. Це абдомінопластика. Вона буває міні-абдомінопластика, вона буває повна абдомінопластика. Але, знову ж таки, якщо ми говоримо за людей, які уже схудли, і операцію саме боділіфта, то в такому випадку ми завжди говоримо про повну абдомінопластику. Міні-абдомінопластика більше характерна для пацієнток, яких ось після кесарєва розтину є така сходинка, маленька сходинка над шрамом, так? над рубцем, внизу живота. Ми її дуже часто можемо поєднувати з такою ліпосакцією верхньої частини животика, щоб зробити гарний контур пацієнтці, забрати цей рубчик і забрати маленький лоскут внизу живота, не пересаджуючи пупок. Але якщо пацієнтка приходить до нас з гарним тонусом шкіри, і в неї локально на животику, знаєте, є проблемна зона, живіт, тоді ми можемо їй запропонувати ліпосакцію. Ліпосакція животика – це власне видалення цих жирових відкладень, локально, і, в принципі, це під місцевою анестезією не можна зробити. Під місцевою анестезією я би не рекомендувала робити, тому що зона достатньо велика, і ми ж все-таки в 21 столітті, для чого ці муки пацієнту, якщо є класний загальний наркоз. Так? А от мені дивіться, що тепер цікаво. От ми зараз багато говоримо про жінок, там животик після народження дитини, там груди, живіт. Але ж є в нас наші прекрасні чоловіки. Так складається історично, що в нас жінки більше зусиль вкладають в свою зовнішність, ніж чоловіки. Так культурально якось в нас так. А зараз тим більше це буде поширюватися. По чоловіків стає менше, звісно, конкуренція зростає. Звісно. Так, це все природа, так що. Але ж чоловіки, ще раз, прекрасні любі, вони ж теж мають животики. І наскільки, ви знаєте, більше звертається жінок, чоловіків, чи переживають з цього приводу чоловіки, що в мене тут трошки якось так, мені би тут естетичніше, чи все-таки чоловіки не дуже заморочуються? В мене, мабуть, 98% пацієнтів – це все-таки жінки.
Чоловіків, яких я оперувала, в мене були чоловіки після баріатрії, які приходили уже з значним схудненням. Ми їм робили не тільки животики, ми робили руки і животики, де висів справжній фартух, але знову ж таки там було схуднення не менше, ніж 30-40 кілограм. Тобто на баріатрії завжди значне схуднення, це не схуднення на дієті. І, до речі, якщо говорити за техніку виконання цих операцій, це також дві різні техніки оперативних втручань, тому що абдомінопластика у жінок після там, я не знаю, дієти, після народження дітей, коли не було баріатричних операцій, і пластика після баріатрії – це дві різні пластики. Цього не знають дуже багато хірургів в Україні, тому що, знову ж таки, ці пацієнти тільки почали з'являтися у нас. У нас не було, в нас все-таки ця українська така гонча порода, працьовиті люди, які кудись біжать і щось роблять постійно. Зараз тільки ця проблема, по-перше, почала кричати, по-друге, дуже багато спеціалістів вже з'являється все більше і більше баріатричних хірургів, тому вона так поступово заходить, ця хірургія до нас в Україну. Але якщо брати на нутріативному рівні, розбирати цих пацієнтів, в них гіпоальбумінемія, в них недостатність мікроелементів. І заживлення в таких пацієнтів набагато гірше. Мало того, ці пацієнти, шкіра цих пацієнтів уже з втраченим колагеном. В них колагеноутворення абсолютно інше, ніж в здорової, скажімо так, людини. І якщо зробити абдомінопластику для звичайної пацієнтки і для постбаріатричного пацієнта, в нього дуже великий ризик того, що навіть ту шкіру, яку ми от як струну натягнемо, вона знов захоче розтягнутися. Ну, от є така властивість у шкіри. Тому і техніка оперативних втручань досить відрізняється. Мало того, ризик кровотечі у таких пацієнтів також набагато вищий. Тобто це непроста естетика. Тут є свої вже нюанси. Чоловіки-пацієнти, вони, в принципі, складніші в хірургії. Я не знаю, як в ринохірургії, наскільки, але в пластиці вони завжди більш кровоточать після оперативного втручання. Ризик кровотеч завжди вищий, больовий поріг завжди нижчий. Це про больовий точно. Тому тут є свої нюанси, і є свої нюанси з тим, як накопичується жир у пацієнтів-чоловіків. Дуже часто саме пацієнтам-чоловікам я відмовляю в операції не через те, що в них, я не хочу їх оперувати, я не оперую чоловіків, я оперую чоловіків, але в них черевний тип ожиріння. Тобто в них може, ви пощупаєте за животик, в них там шкіра, далі м'язи, причому м'язи ніби такі тверденькі, накачані, а животик є, те, що називають пивний животик. За рахунок чого росте цей пивний животик? За рахунок внутрішньочеревного жиру, ми ще знаємо так, малий, великий сальник. В них розростається цей сальник всередині, тобто якщо ми працюємо під час абдомінопластики, не заходячи в черевну порожнину, тільки на підшкірно-жировій клітковині, яка знаходиться перед м'язами, то у чоловіків це знаходиться всередині в черевній порожнині. І великий сальник у нас – це імунний орган, який відповідає за те, щоб якщо є якесь запалення в черевній порожнині, він зразу туди приєднується і він ніби так локалізує це запалення. Тобто, якщо забрати, є такі оперативні втручання, особливо в онкології, коли забирають сальник. Але це досить травматична операція, яку би я не рекомендувала робити чоловікам. Тому що це вже не про естетику як таку. Ось. Є чоловіки, які приходять частіше всього все-таки на ліпосакцію. Тобто десь локальненько забрати, хтось не хоче ходити в зал, хтось хоче зробити більш такий контурінг на животику, щоб показатись на пляжі, а він з кубиками. Таке є. А ось сама істинна абдомінопластика, така, як проводиться як в жінок, вона дуже рідка операція саме у чоловіків. І ви дуже цікаво пояснили, чому я. Окей, а як же тоді тим чоловікам бути? Якщо, наприклад, жінка, є варіант, пішов на баріатрію, зробив абдомінопластику, а як чоловіку бути? Худнути.
Тільки худнути. худнути. Щоб зникав, Тобто- зменшувався оцей, як ви сказали, сальник. Сальничок, він може, грубо кажучи, надутися, як м'ячик, так? Мішечок. Так само і здутися. Тобто там жирові клітини трошки іншої консистенції, і це не ті жирові такі жорсткі клітини, які знаходяться там, де ми робимо Під ліпосакцію. шкірою Це наші все, такі. це все Мгм. можливо, але це вже питання не до пластичного естетичного хірурга. Мгм. А баріатрію їм можна? Баріатричну операцію? Баріатричну Так, звісно. операцію, якщо індекс маси тіла у нас високий, звісно. Мгм. Але знову ж таки тут потрібно психологічно працювати з пацієнтом, тому що якщо жінки на естетику йдуть з таким ярко вираженим бажанням, то чоловіки, знову ж таки, це з мого досвіду, на любе оперативне втручання вони першим ділом реагують дуже скептично. Мгм. Тому тут ще потрібно так Підготувати ментально такого підготувати пацієнта. ментально і пояснити, на мою думку, пацієнтові, що може послідувати за Мгм. тим, якщо він не зробить баріатрію. Мгм. Я думаю, що ми всі хочемо жити здоровими. В нас там є дітки, так, є Плани. сім'ї, Мгм. хочеться подорожувати, хочеться займатися спортом. Якщо людині правильно пояснити, що це ожиріння інвалідизує людину, а воно інвалідизує по суті, то я думаю, що кожен все-таки прийде і зробить. І знову ж таки, по-перше, сказати про те, що це досить небезпечно, а друге, пояснити те, що баріатричні операції зараз проводяться лапароскопічно, тобто це не відкрита з великим розрізом Мгм. операція з довгою реабілітацією, це операція, яка робиться через декілька проколів в черевній порожнині, і реабілітація мінімальна. Просто на це потрібно наважитись. Я вже знову ж таки залізла не в свою галузь, але зважаючи на те, що ми проводимо, мабуть, таку більш просвітницьку діяльність, Мгм. ми не більше не Мгм. на естетиці, не на красі зупиняємося, а все-таки на важливості цих операцій, Про здоров'я. то ці дві хірургії, вони йдуть поруч. Усвідомлений вибір, щоб бути здоровішими і щоб подобатися собі, ну тільки не так, коли тобі кажуть, та нормально, ти така товстенька, чи дітям з ожиріння кажуть, такий чудовий товстенький, просто ти любиш їсти. А коли Такий це... хорошенький. Да, не їж нашу цукерочку тобі. Мгм. А чи, ну ви частково про це сказали, чи спостерігали ви, як от змінюється людина, яка врешті, наприклад, чи був у вас такий досвід, що ви знаєте людину, яка там вагалася, боялася і сама себе переконала, що їй і так нормально буде жити, а потім якось вона зважилася на якусь ряд, можливо, операцій, і от стала тією воскресшою зі свого тіла. Ні, в мене таких випадків багато. В мене навіть є друзі, яких я досить довгий час вмовляла, зроби баріатрію. І це, до речі, і чоловіки. І... Яка баріатрія? Якось щось придумаємо. Якось буде. Знову ж таки, є зараз дуже велика реклама Монджару, Оземпіків, але тут потрібно зазначити, є якийсь рівень індексу маси тіла, коли ми можемо ось це використовувати, Медикаментозне маєте на увазі зараз, так? а коли воно вже буде неефективне. Мгм. Тобто це також і лікарі-ендокринологи, вони повинні звертати на це увагу пацієнтів, а не є в мене такий хороший пацієнт, давайте ми будемо, значить, займатися, скільки часу вистачить, і коштів ми будемо там займатися ін'єкціями. Ну, це те ж саме, що ми порівнюємо, там, наприклад, якщо звертається пацієнтка до нас, в якої вже брилі з'явились, так, вся шкіра покрита зморшками, а косметолог бореться до останнього і каже, та ні, я врятую твоє Масаж. обличчя. А масажисти, Масажі, да. масажі я взагалі обожнюю, коли ми все зможемо відкоригувати масажами. Ага. Я кажу, слухайте, я там повіки, я ці повіки оперую, їх не завжди операцією можеш правильно відкоригувати. Мгм. А ви все масажами зробите. А ви так не вмієте. А я так не вмію. Мгм. Я тут некомпетентна. А це тривалі операції, наприклад, якщо взяти таку повноцінну абдомінопластику?
Наскільки це? Все Просто за- дивлячись на вас, на цю тендітну жінку, і тут уявляю собі людину, яка прийшла на абдомінопластику. І тут вставляємо таку фотографію. У мене є дуже класна фотографія, причому що мало хто знає, що я там була на 7-му місяці вагітності, там такий величезний кусочок лоскуту, такий в мене по колінця. Це залежить від того, який об'єм оперативного втручання. Мгм. Тому що фартух може висіти і у дівчинки 57 кілограм. Ніхто не застрахований від цього. Тим більше там досить часто кажуть, боже, та вона ж худенька. Куди їй абдомінопластика? Хто їй придумав абдомінопластику? Мгм. Так, вона худенька, коли вона одягається, коли вона закамуфлювала там Цей одягом, животик. Мгм. те, що в неї висить в трусики, запихнула це все втягуючи, вона худенька, але коли вона переді мною роздягається, а в неї там все висить, і вона, ну, знову ж таки, будемо відкритим, перед чоловіком боїться роздягнутися, тому що Мгм. вона комплексує. А є жінки, в яких, ну, як то кажуть, знаєте, широка кістка, так? Тобто обхват під груддю там 90 плюс сантиметрів, тобто Мгм. вона така моцна жіночка, і Мгм. ми робимо їй абдомінопластику. Там лоскут буде абсолютно інший, і знову ж таки через те і оперативне втручання буде набагато довше, тому що площа самої Мгм. передньої черевної стінки буде набагато більша. Мгм. Складні вони. Технічно це складно зробити? Якщо... Ну, нема простих операцій, якщо- зрозуміло. Якщо правильно все робити, то все Мгм. буде добре. Ми Мгм. недавно дуже кумедний випадок був в риноклініці. Ми проводили абдомінопластику в прямому ефірі в Тіктоці. І в мене ж завжди пацієнти, коли приходять на консультацію, кажуть: Мгм. а це ви будете оперувати? Я кажу, які є варіанти? Ось, і тут ми стоїмо, я, значить, в хірургічному костюмі, помита, пацієнт лежить, пацієнтка під наркозом. Я тримаю однією рукою лоскут, який вже підняла, а другою рукою від'єдную далі його від м'язів. Мгм. І в нас тут питання від підписника мені диктують, кажуть: а ви живу людину оперуєте? У мене такий шок спочатку, кажу, так, це не манекен. Ні, я така спочатку на драгер подивилася, кардіограму пацієнта. Все є. нормально. А потім слідуюче питання було: а якщо вона жива, то де її кров? Мгм. Тобто, ну, все До залежить речі, так. від того. В нас затримка завжди в хірургії Кровотеча. оперативного втручання. Якщо там якась кровотеча покровила судина, так, Мгм. нам потрібно її зупинити. На передній черевній стінці сунини досить широкі. Мгм. Великого діаметру. Мало того, якщо ми говоримо за баріатричних пацієнтів, в них є особливості з судинами, тобто вони кращі, те, що я зазначала, кровлять. Мгм. І тут уже залежить від того, наскільки ти технічно Професійні вмієш навички. це Мгм. все виконати безкровно, а якщо безкровно, то і швидше. Мгм. Все залежить від умов. Чудово. Так, зробили операцію. Я вже наважилася, так, вірю вам. Зробили операцію. Але тепер ж треба знати, до чого бути готовими далі, скільки це буде загоювати, скільки, не знаю, там, тяжкого не можна піднімати, чи що, чи штани не можна носити. Як далі, як відбувається оцей реабілітаційний період? Реабілітація, скажімо так, вона не легка, але і не дуже складна. Мгм. Після даної операції наші пацієнти приймають знеболюючі засоби, тому що основна проблема, з якою вони стикаються, больовий синдром, виникає від того, що ми працювали на діастазі. Тобто, якщо пацієнту не ушивати діастаз, він, в принципі, себе буде досить непогано почувати. Але при роботі з м'язами, М'язами при буде боліти. ушиванні каркасно цих м'язів, по-перше, внутрішнім органам зразу так тісноватенько стає, тому що вони жили в своєму об'ємі, тут Тут їм їх. об'єм трошечки зменшили. Мгм. По-друге, коли пацієнт захоче там кашлянуть, грубо кажучи, в точно, нього точно. відразу під мечоподібним відростком відчувається такий больовий синдромчик. Неприємно. Ось, і ці пацієнти після операції вони ходять буквою Г. Причому я їх відразу попереджаю, не потрібно ставати солдатиком, не потрібно відразу Вирівнюватись. намагатись вирівнятись, тому що оперативне втручання проводиться під великим натягом. Наші пацієнти знаходяться в зігнутому положенні, коли ми зшиваємо ці лоскути, тобто пацієнт не лежить рівно, а ми його складаємо в таку так звану книжечку, я її називаю, для того, щоб забрати більший лоскут і краще натягнути цю шкіру. Вау! І за рахунок цього
шкіра буде тягнути вниз. Мгм. Ну, Це але абсолютно потім вони нормально. випрямляться. Але Потім- треба бути готовим, правильно? Що трошки потім- отак після операції доведеться. Ось так походити. потрібно ходити. Головне лікарю попередити. Я от дивлюся по пацієнтам. Якщо пацієнт володіє інформацією, що з ним буде відбуватись О, після це оперативного втручання, вони більш спокійні. От вони кажуть, нам потрібно знати, що нас очікує. Ну і це абсолютно Комунікація з пацієнтом нормально. важлива, коли йому так дуже достеменно все пояснити. Буде так, потім буде так. Що це не катастрофа. Мгм. Знову ж таки, коли ми підшиваємо передню черевну стінку, я роблю таким чином, щоб в нас не утворювався мертвий простір і не утворювались сироми. Я роблю спеціальні якірні шви між передньою черевною стінкою і м'язами. І ці шви накладаються розсмоктуючою ниткою, тобто їх функція тимчасова. І пацієнтам також потрібно донести, що потім, коли ви будете десь ходити і ви відчуєте, що там у вас щось ніби як порвалося, це абсолютно нормально, це ваша ниточка, просто в неї міцність уже Слабо. знизилась, і вона починає розсмокчуватись повністю. Це нормальна ситуація, не потрібно бігти відразу в клініку, казати, в мене там розійшлися внутрішні шви. Ось цю всю інформацію потрібно доносити. Після оперативного втручання пацієнтам ми також одягаємо компресійну білизну. Ну, це невід'ємна частина. На животик теж. На животик обов'язково. Всі оперативні втручання, де є можливість утворення мертвого простору, ми повинні мінімізувати цю можливість за рахунок компресійної білизни. І в цій компресійній білизні наші пацієнти повинні ходити місяць-півтора місяці стабільно, день і ніч. Це саме такий неприємний момент, тому що якщо больовий синдром проходить досить швидко, це тиждень, півтора тижня часу, то тут потрібно потерпіти, тому що ця білизна досить вона штучна, вона жорстка, і краще дане оперативне втручання проводити не в теплу пору року, тому що рана під цією компресійною білизною може погано заживати за рахунок, знову ж таки, температури. Перегрівань таких. І коли можна вже так активніше до якогось спорту перейти, до якоїсь активності, це десь скільки часу людина має розуміти, що от я повернусь до свого звичного життя через, якщо без ускладнення, як все буде добре, бо ускладнення теж можуть виникати. Любе оперативне втручання в нас від моменту операції до моменту повного загоєння, як то кажуть, здачі об'єкту от повного, так, коли вже не тільки там зовнішній набряк, якого там синці зійшли, а от повністю адаптований рубець, він перетворився з рожевого на блідорожевий на блідий в тон шкіри. У нас цей період – це півроку. Але це не означає, що півроку буде боліти, чи півроку ми не зможемо відвідувати роботу, зустрічатися з друзями і так далі. Тобто це такий загальний період, він один і той же для всіх оперативних втручань. Але в мене пацієнти дисципліновані. Я їх всіх готую до того, що результат нашого оперативного втручання потрібно буде підтримувати їм же, потім після оперативного втручання. Тому що як би ми класно не провели абдомінопластику, якщо пацієнт буде порушувати режим харчування, якщо пацієнт не буде підтримувати ось це моделювання м'язів, а я моделюю під час абдомінопластики їм косі м'язи живота, тобто цей животик не просто плоский, а він так красиво, плавно спускається, так рельєфний. І якщо пацієнт не буде це підтримувати після операції, то наш результат йде на нівець. Тому на другий тиждень після оперативного втручання я всім пацієнтам рекомендую уже починати робити дихальну гімнастику. Помаленьку, невеликий час, але ми затримуємо, ми починаємо дихати животиком, затримувати дихання і напружувати м'язи живота, які розслабились після оперативного втручання. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб ми підготували м'язи для потім фізичних навантажень, а саме для того, щоб займатися пресом, який буде нам ось цю рельєфність, яку ми зробили, уже підтримувати після оперативного втручання. Тому що якщо... Треба, а це не рекомендовано, це прям потрібно після абдомінопластики йти і качати прес.
Тренувати м'язи передньої черевної стінки. Можна не тренувати, але Але? тоді животик не буде таким рельєфним. А якщо додати ще неправильне харчування, то ми, в принципі, тобто, отримаємо. чекайте, це зараз сенс головний операції. розмінчує міф. Що зробили абдомін, забрали живіт, зробили ліпосакцію, все. Я тепер стрункий, молодий, красивий. Ну ні. А що буде, якщо людина вирішить, що вона тепер назавжди така і почне там як-небудь харчуватися, не займатися спортом? Що буде з цим животом? Буде те ж саме. Просто повернеться до Буде те ж першочергового саме, так. варіанту. Якщо після ліпосакції пацієнт знову ж таки буде порушувати харчовий режим, то він буде набирати вагу, але в місцях ліпосакції вона буде набиратися повільніше. Буде Мгм. набиратися, але Бо там менше повільніше. жирових клітин, правда? Так, менша Мгм. кількість жирових клітин. То після абдомінопластики пацієнт спочатку наїсть собі вушка, вони з'являться по бокам. Далі буде рости животик. Животик. Так. А знаєте, яке питання в мене ще виникло? Що зараз, наче така вся персоніфікована медицина, індивідуальний підхід до кожного. Чи є у вас в практиці така командна робота? От важливо, є пацієнт, який ніколи правильно не харчувався. Давайте візьмемо нього, і він там дійшов до того, що в нього ожиріння там 3-ї стадії, наприклад. Ви йому зробили баріатрію, зробили йому пластику, ну, нехай ліпосакцію чи абдомінопластику. І далі його ви випускаєте вільне таке плавання, але йому ж треба навчитись правильно харчуватись. Чи практикуєте ви таку командну роботу, що от там на 3-му тижні після оперативного втручання він йде до нутриціолога, лікаря-дієтолога, який дає йому рекомендації, як харчуватись, навчить його правильно, тому що харчуватись правильно, Олено, це прям навчитись треба. Це дуже класний підхід, і такий підхід справді він практикується. Я знаю, що в США є такі програми з такою правильною реабілітацією, скажімо так. В Україну ці програми ще не дійшли. І якщо пацієнт прислухається, в мене з пацієнтом досить демократичне, не авторитарне відношення. Тобто пацієнт приходить, а я кажу там, ми зробимо ось це і ось це, бо вам це треба. Тобто ми спілкуємося з пацієнтом. Дуже багато, повірте, дуже багато жінок приходять, сідають в крісло і кажуть, що би ви мені порекомендували зробити. І тут я кажу, ви повинні самі зрозуміти, що ви хочете. Як ви себе бачите? Кажу, дивіться, от я зараз сяду, біля мене сяде 5 пластичних хірургів. Один скаже мені там одне зробити, другий інше, третє. Але я знаю, що мене турбує 4. І поки я те 4 не виправлю, може ніхто з них навіть це не побачив і не помітив, я не буду впевненішою, я не буду щасливішою. Того, що мене, оте все, що вони сказали, воно мене абсолютно не хвилює, я з ними прекрасно живу. А це моя проблема. Ось, тому, коли ми спілкуємося з пацієнтом, в мене є, слава Богу, мені пощастило, в мене є хороші колеги, які працюють в різних галузях, і вони вважаються досить класними спеціалістами. Я можу порекомендувати пацієнту баріатричного хірурга, дієтолога. Це все можна проробити. Мало того, можна навіть потім працювати косметологічно з тими самими животиками, покращувати, уже працювати на рівні шкіри, покращувати колагеноутворення цієї шкіри. Але все заключається в бажанні пацієнта. Якщо пацієнт готовий, знову ж таки, потрібно спілкуватись, проводити консультацію, дивитися на те, наскільки бачення хірурга співпадає з баченням пацієнта. Якщо пацієнт прийшов до мене за абдомінопластикою, я можу написати рекомендації. 1, 2, 3, 4. Але я не бачу зворотньої дії, я не буду нав'язувати свою думку. Моя думка залишиться при мені. А в яких випадках ще ви відмовите? Наприклад, от ви відмовите, коли там індекс маси тіла дуже високий, людина хоче зробити ліпосакцію. А в яких ще випадках відмовите? Власне, щодо пластики живота, ми якось так сьогодні зосередились на тому. Коли ще відмовлю, розкажу ситуацію. Ми записували в одному інтерв'ю, але цю ситуацію вирізали. Це реальна ситуація життя, коли до мене прийшла жінка уже під час війни з проблемою, на її думку, по статевій сфері. І
коли я її роздягнула, ми почали дивитися, ну, тобто по статевій сфері там все прекрасно, все чудово. Я дивлюся, в неї животик висить. Тут трошки протилежна ситуація була. Ось. І я кажу, ну, може ми з іншого почнемо. Ну, тут є проблема, там проблеми у вас немає. Якщо хочете, можемо це. Те я робити не буду. Там немає показів. Ця жінка розплакалась. І вона мені почала розказувати історію про те, що значить, чоловік служить, і вона підозрює, що в нього інша жінка. Ось. І вона зараз любими методами намагається ніби стати красивішою для нього в його очах, щоб зберегти цей шлюб. От в таких ситуаціях краще відмовляти. Це не хірургічна проблема. Тому що зовсім. це не хірургічна проблема. І Треба в вашу команду знайти собі ще хорошого психотерапевта. Ага, який буде Треба. переконувати. І частина буде йти мимо вашого. Може, вам і не треба, подумайте. Ні, Це, до мається на речі, увазі, також... власне, на такі кейси, коли жінка закриває потребу зовсім іншим тим, ніж треба. Вау. Мої пацієнтки, вони можуть довіритися. Тому що оцей конектор, якби вона мені цю ситуацію не розповіла, а ця ситуація досить інтимна, якою не з всіма поділишся, тим більше з людиною, яку ти не знаєш, ми би могли зробити операцію, яка їй би життя ніяким чином не покращила. Тому що проблема зовсім в іншому. Оперувати, якщо ти володієш технікою, легко. Але знайти ту операцію, яка саме підійде пацієнтці, в пластиці, я маю на увазі, не в соматичних якихось захворюваннях, саме в пластиці, яка допоможе цій пацієнтці, і чи вона потрібна пацієнтці, це дуже складно. Тому що тут потрібно спілкуватися. У нас консультація ніколи там не триває там, 10-15 хвилин. Ми не встигнемо. Оглянути, так, я встигну. Поговорити, зрозуміти, що саме турбує, справді турбує цю жінку, я не Який встигну. насправді запит за бажанням зробити там пластичну операцію на тому чи іншій частині тіла стоїть, важливо зрозуміти. Чи це істинний запит просто зробити, поправити те, що виникло внаслідок там зловживання їжею, чи після пологів, чи після кесарського розтину. Так. А от Ну, істинний так. запит А зрозуміти, в це ідеалі важливо. це така, знаєте, це ж якщо б людина була в терапії, і вона розуміла, тому що, ну, наприклад, я взагалі не бачу нічого поганого. Людина своїм тілом може робити, що хоче, як хоче його змінювати, але не підмінювати поняття, так, що людина здається, що вона зробить груди, і після цього там, її шлюб зміниться, то так не працює. Ну, напевне, ключовим таким питанням ще в нашій розмові буде про те, як вибрати, які критерії хірурга треба оцінювати, коли ти вже зважився на операцію. Ну, бо Пластичну зараз операцію тіла. стільки їх. Кого вибирати? Як? Так, пластичних хірургів в нас все більше і більше в Україні, тому що нарешті з'явилась спеціальність пластична хірургія в 2020 році, як не дивно. А це ви ж на кафедрі, ви ж навчаєте їх, так? Так. Наша кафедра якраз займалася тим, щоб за участі нашого завідуючої кафедри Василя Васильовича Храпача, він все-таки продавив, щоб спеціальність пластична хірургія в Україні з'явилась, тому що до цього в нас була тільки загальна хірургія. І хірурги, які займалися пластикою, вони, по суті, по документу були загальними хірургами. Зараз в нас є пластична хірургія, спеціальність, і в нас на кафедрі саме люди здобувають хірурги, які вже стали хірургами, спеціалісти, стають пластичними хірургами, тому їх все більше і більше офіційно сертифікованих. Якщо би я була пацієнтом, а пацієнтом я вже у пластичного хірурга була двічі, тому мені є що розказати і зі сторони і хірурга, і зі сторони пацієнта, в першу чергу я би ніколи не йшла до хірурга всліпу. Дуже часто кажуть, от я там зробила груди у того-того, іди, не пожалкуєш. Або в мене там двоюрідний брат, пластичний хірург, іди до нього. Дуже класно мати на увазі якогось пластичного хірурга, але все-таки краще подивитись, якими методиками він володіє, які саме операції він виконує, ознайомитись уже в нього з результатами робіт. І я вважаю, що ключову роль все-таки в виборі хірурга відіграє консультація.
Тобто, якби я була пацієнтом пластичного хірурга, я би вибрала з цієї маси пластичних хірургів 3, 4, 5 тих, які мені імпонують більше всього, і записалась Пішли до б до них кожного на на операцію. Мгм. В мене є пацієнти, які приходять і кажуть: ви не ображайтесь, я ходила ще до декількох хірургів Консультуватись. Мгм. консультуватись. Я кажу, так Я б це, зробила так так це само. класно. Мгм. Це класно, тому що у вас правильний, серйозний підхід до оперативного втручання. Тому що часто пластичну хірургію уособлюють з манікюром. Пішов на пластику. В мене одній пацієнтці не закрили абонемент в спортзалі, тому що вона сказала, що вона зробила груди. Тобто, груди, так це ж пластична операція. Для чого? Те, що ми підрізаємо там м'язи, встановлюємо інородне тіло, пацієнтки був загальний наркоз, це ж пластика. Пластика це все легко і красиво. Ось тому сходити на консультацію до декількох хірургів, поговорити з ними, послухати їх думку щодо техніки операції, щодо їх бачення, тому що краса це поняття дуже суб'єктивне. Щоб це бачення хірурга і ваше, воно співпадало. І я вважаю, що ключовим також повинен бути такий так званий філінг. Знаєте, коли от ти відчув людину, це твоя людина. Як машина. Як машину, мабуть, так, як ти тест-драйв зробив, Мгм. от сів, відчув там, Мгм. от твоє, от тобі комфортно. Те ж Мгм. саме повинно бути комфортно. Якщо тобі не комфортно, Меч. якщо тобі не комфортно в кабінеті у хірурга на консультації, То точно. то тобі не буде 100% комфортно після ним. операції. А операція це такий маленький етап. Далі починається реабілітація. І не можна зробити операцію і сказати хірургу до побачення. Тому що все одно цей процес супроводу повинен бути. Мгм. І хірург повинен комунікувати з пацієнтом. Ось такі критерії. Мгм. Вау, дякую. Друзі, це Здоров'я Лайф. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, напишіть коментар. Це допоможе більшій кількості людей побачити це відео. На сьогодні вдалась, як на мене, дивовижна розмова, адже ми, напевне, одні з перших, які підійшли до пластики людського тіла не з боку тільки краси, а з боку здоров'я. Вибір завжди за нами. З нами чудова Ірина Шмигіна. Мені дуже сподобалось. Дякую. Я Мгм. прям дуже. Дякую ще раз за запрошення. Мгм.